Сьогодні вирішальний день у нашій боротьбі з корумпованими суддями і судовою гілкою влади. Ми повинні нарешті почати процес очищення судової гілки влади. Найбільший рівень недовіри в суспільстві – це особливо до судової гілки влади. І якщо ми зараз не проголосуємо за направлення до Конституційного суду і не розпочнемо цей процес, ми ще на рік відтермінуємо головну боротьбу – це боротьбу за очищення судової гілки, незалежної гілки влади. І давайте дамо собі відповідь, чи можемо ми впроваджувати реформи, чи можемо ми очищувати від корупціонерів всі структури, коли судді приймають несправедливі рішення. Тому сьогодні ми маємо всі розпочати цей процес. І далі, якщо так, не все буде прописано, тому ми вважаємо, що потрібно одночасно з прийняттям змін до Конституції і приймати новий закон про судоустрій, де передбачити процедуру очищення судів, критерії до нових судів і повністю оновити суддівську гілку влади. Впевнений, що 9 тисяч нових суддів ми знайдемо в Україні, патріотів, які будуть голосувати по совісті, по честі, по закону. Тому давайте сьогодні підтримуємо цей законопроект і нарешті розпочнемо дієве очищення судової гілки влади. Дякую.